Скучили за перельотами, доведеться ще потерпіти. Вже завтра уряд знімає заборону на внутрішні авіарейси. Проте вибір, куди полетіти, невеликий. У п'ятницю дістатися можна буде лише зі столиці до Одеси та Дніпра. Це будуть два пробні рейси. І далі знову перерва до середини червня. Лише з 15 та 16 червня перевізники запускають регулярні авіарейси по Україні. А от коли полетимо за кордон, поки невідомо. Сергій Барбу продовжить. Андрій у Німеччині третій місяць. Квитки додому вже купив. Планує повернутися 30 червня. Однак, чи станеться це, мандрівник поки що не знає. 15 червня країни Євросоюзу між собою вже поступово будуть відкривати кордон, то Україна поки що для них знаходиться в зоні ризику. Адже вони не довіряють нашій владі стосовно офіційної статистики. Українська влада з 15 червня знімає заборону на міжнародні рейси. Однак це не означає, що літаки одразу полетять до інших країн. В Євросоюзі ще не назвали точної дати, коли дозволять рейси з України. Така ж ситуація із популярними серед українців Туреччиною та Єгиптом. Точно відомо, що з 1 липня для туристів відкривається Грузія. Всередині країни почнемо літати вже з п'ятниці. Принаймні, такі обіцянки уряду. Авіакомпанії продають квитки і ціни привабливі. Однак дешевих пропозицій небагато, як і самих рейсів. У п'ятницю долетіти можна буде лише з Києва в Одесу та Дніпро. Рейси виконують дві авіакомпанії. Вартість квитків близько 1500 гривень. Перевізники ці два польоти називають пробними. А от регулярні внутрішні рейси запустять із середини місяця. У випадку з МАУ йдеться про 15 червня. Тоді вартість квитка, наприклад, до Львова становитиме майже 8000 гривень. На інші дати є дешевші пропозиції – по 1500. До Дніпра 15 червня долетіти коштує понад 12000 гривень. На інші дні – по майже 3000. 16 червня польоти до українських міст обіцяє ще одна компанія, яку пов'язують з бізнесменом Ігорем Коломойським. Йдеться про Windrose. Раніше ці авіалінії спеціалізувалися здебільшого на чартерних перевезеннях. У цієї компанії кілька рейсів по Україні, зокрема до Львова, Дніпра та Одеси. Вартість квитків на усіх напрямках стартує з майже 500 гривень. І це поки що найдешевша пропозиція. Коли по Україні літатиме ще одна авіакомпанія – SkyUp поки що невідомо. На її офіційному сайті бронювання недоступні. До карантину цей перевізник літав із Києва, Львова, Одеси, Харкова і Запоріжжя. І якщо буде, звичайно, завантаження досить невелике на літаках, є високий ймовірність, що просто перевізники можуть ці рейси або скасувати, або запропонувати альтернативну перевезення в інший день. Тому що в іншому випадку виконання таких рейсів воно буде нести тільки додаткові збитки. Готуються до запуску рейсів аеропорти. До Литовища без маски чи респіратора пасажирів не впускатимуть. На вході перевірятимуть квитки і мірятимуть температуру. Українські пасажири чи іноземці, пасажири, всі готові чуть ли не на 2-тижневий карантин до Львова їхати, розумієте? Тому нам треба продумувати варіанти, як ми саме в тих всіх умовах працюємо. Тому що ми так будемо чекати, то до Нового року не полетимо. Також на підлозі Литовища наносять спеціальні мітки, щоб пасажири не скупчувалися і дотримувалися дистанції. В аеропорту дозволяється сидіти в кріслах через одне. На борту також обов'язковий масковий режим. Свої правила під час перельотів розробляють і авіакомпанії. Деякі вже заявили, до салону літака ручну поклажу брати не дозволять. Гарячих страв теж не буде, лише запакована їжа. Сергій Барбо, Валентин Стрільцов, 5 канал.